Це Руслан Кошелинський. Як ви гадаєте, якісь ще, ну, я би не хотів говорити тузи, але хоча б якісь карти, можливо, не високого, скажімо так, штибу у Путіна залишилися в рукаві? Це, звісно, річ залишилися. Друзі, ну не будемо лукавити. За перший квартал цього року Московія отримала від продажу нафтопродуктів більше, ніж за півроку минулого року. 50 мільярдів євро. Більше. Тобто запасу грошей в них величезний. І всі думки, що хтось, які соціальні зриви, протести, нічого цього не дасть. Він показує цим, що він живий, що в нього гроші є, що він буде витримувати тиск всесвітній. Він показує свою силу. Він надіється, що найгірші війська, так звані союзницькі війська, що вони не витримують тиску, соціального тиску, тиску підняття цін на паливо в Європі, в Америці, що можуть бути там проблеми. Він показує всьому світу, що його не нагнуть і що нічого для нього не страшно. В нього гроші є. Оце єдине, що він може показати, враховуючи, скажімо, тиск, який зараз є всього світу на них. Відключення від СВІФТу, відключення та від банківської системи загалом сьогодні Московії. Але запас в нього є. Він чекає осені, зимового періоду. Ну, тому що ще не змогли наші партнери перейти від залежності, від газової і нафтової залежності. Одно вона буде. Так швидко не перейдуть. Тому він показує, я є, я живий, я не зламаюся, ви мене весь світ не зламаєте. Я буду чекати, коли ви змучитеся. Оце є єдине його завдання, з яким він це робить. Все решта він має. В нього немає опозиції, в нього немає суспільної думки, в нього немає перевиборів і в нього немає проблем з грошима. От і все. А все решта, це таке показове.